В Егейському морі неподалік курортних міст Туреччини, Бодрума і Мармариса стався землетрус магнітудою 6,7. Осередок землетрусу залягав на глибині 10 кілометрів. У Бодрумі на частині старих будівель з'явилися тріщини, а в деяких районах міста немає електрики. Люди у паніці вибігали на вулицю. Землетрус відчули і на грецькому острові Кос. Там щонайменше двоє загиблих. Ще трьох рятувальники знайшли під завалами у тяжкому стані.